Це пологова зала пологового відділення Дражнянської міської багатопрофільної лікарні. У роділлі починаються перейми. Поряд із майбутньою мамою – акушерка та лікарка-акушерка-гінекологиня. Так, підемо за рогами. Мусяти, да? Погамаємо і поїдемо додому з тобою. А це до виписки з новонародженим сином Максимом готується породілля Вікторія Шинкарчук. Жінка каже, родом вона з села Теперівки, що за 3 кілометри від Даражні. Це вже другий мій кесаревий розтин, друга дитинка. І другий раз Ірина Володимирівна робить операцію. Жінка каже, що чула, що відділення мають закривати. У нас на весь район один пологовий будинок і закрити просто, ну, це не варіант. Тут і умови, я вважаю, що більш нормальні, хороші, врачі кваліфіковані. Другу дитину приїхала народжувати до пологового відділення Дражнянської міської лікарні Вікторія Латун. Першу ще народжувала в Летичеві в 2014 році і, на жаль, вже закрили наш пологовий. Тому прийшлося їхати сюди, так як тут дуже багато гарних відгуків про спеціалістів. І дуже-дуже шкода, що ще й тут будуть закривати. Про імовірне скорочення персоналу виконувачка обов'язків завідувачки пологовим відділенням Ірина Стахова каже. 6 листопада ми отримали сповіщення про те, що ми попереджені про скорочення, і був виданий наказ, ми всі з ним ознайомилися. Ірина Стахова каже, лишити без пологового відділення громаду не є правильним. Є різні випадки, бувають, що жінки поступають в різному періоді пологів, за це ми боїмося. Боїмося за те, що це будуть пологи на дому, що це не будуть звертатися вони в інші лікувальні заклади. А нам прийдеться, якщо в нас буде ургентна пологова зала, то нам прийдеться якось з цієї ситуації виходити. Пологове відділення у Дражнянській лікарні наразі є збитковим, каже економістка Дражнянської лікарні Світлана Кирильчук. Воно не покриває власних затрат. За 10 місяців 2023 року Національна служба охорони здоров'я по пакету «Медична допомога при пологах» коштів по цьому пакету надійшло 2 мільйони 43 тисячі. Заробітна плата цього відділення складає за 10 місяців 3 мільйона 75 тисяч. Крім того, є ще інші видатки. Це видатки на лікування, на харчування, комунальні. Це ще плюс 425-430 тисяч. Роботу пологового відділення Національна служба здоров'я України оплачує до кінця грудня, каже директор Дражнянської лікарні Олександр Королюк. Лікарня наша є загального профілю. І погоджена з Міністерством охорони здоров'я і головою обласної державної адміністрації, включена в спроможну мережу як загальна лікарня. У загальній лікарні там тільки є 6 профілів і не вказано пологове відділення. Но так як на сьогоднішній день основне фінансування і пологів, і закладу іде за рахунок ПМГ-пакетів, то ми працюємо по них. Ми обов'язково будемо подавати пакет на ПМГ, на пологи. Якщо НСЗУ не підпише пакет на надання послуг, то пологове відділення буде закрито і звільнять 17 осіб. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.